Близько 100 людей прийшли сьогодні попрощатися із бойовою медикиною 110-ї окремої бригади територіальної оборони із Запоріжжя Дар'єю Міхеєвою. Вона завжди була дуже усміхненою, дуже веселою, дуже позитивною. Я знаю її як людину, яка завжди всім допомагала, і людям, і тваринам. І мати її розказувала, що вона в будь-який момент бачила тварину свою, їхала, спасала. І годувала, і лікувала, і притулкам тварин допомагала. До повномасштабного вторгнення Дар'я Міхеєва займалася екстремальними видами спорту. Після – волонтерила. А навесні 2022-го стала на захист країни, каже заступник командира батальйону з морально-психологічного забезпечення Максим Путоцький. Осінь 22-го року перейшла наш батальйон. Вона була в зводі зв'язку, була зв'язківицею. Вона неодноразово ходила на нульові позиції для вкладання лінії, для відновлення зв'язку, для заміни рацій, батарей. Потім вона перейшла в роту стрілецьку. Тоді почалися штурми Новодарівки і Приютного. І вона як відчула, що вона в той момент найбільше користі, якась зможе надати в стабілізаційному пункті. Після того вона прийняла рішення стати бойовим медиком. Дар'я Міхеєва несла службу на Запорізькому, Донецькому, Сумському та Харківському напрямках. Загинула 9 червня внаслідок ракетно-артилерійського обстрілу в районі села Кислівка Харківської області. Вона виконала завдання, яке було вложено, і вже поверталася з позиції. Вона була справжнім патріотом, вона була справжньою берегинею для свого підрозділу, для тих, хто поруч. Вона всіх вважала, що це так воно і було, що це сім'я, все свої, за своїх треба стояти до останнього. Важка втрата, тому що гинуть найкраще.